Хотіли легких грошей, натомість опинились в кандидатах на загратування. У погребищі група молодиків вирішила пограбувати водія-експедитора. Дізналися, що чоловік не лише розвозить товар, а й збирає гроші з кас магазинів. Чітко розділили ролі між собою, дочекалися ночі і почали діяти. Було домовлено здійснити план, що один буде стояти на стрьомі, як говориться, а двоє підуть опрацьовувати машину. Тобто, коли одна людина задувала балоном водія і роздувала вікно, друга людина доставала кошти. Попри те, що гроші були в автомобілі не на видному місці, знайти їх молодикам вдалося швидко. Так як гроші були, взагалі все було заховано, вони знайшли це і почали тікати. І поки водій оговтувався і від побиття, і від перцевого балончика, зловмисники швидко накивали п'ятами, а гроші сховали в лісосмузі. Прибувши на місце злочину, оперативники встановили, що підозрювані були на легковому «Сітроені». Тож розпочали операцію «Перехват» та наздогнали втікачів. Двох підозрюваних було затримано безпосередньо після вчинення злочину неподалік СМТ «Погребище». Інших учасників було затримано в місті Вінниці та СМТ «Стрижівка». На даний час особам повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбачено частиною 3 статті 187, тобто розбій. За такий злочин ласим до легкої наживи загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Марія Супрун, новини, телеканал Віта.